Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Наприкінці цього тижня, 28 і 29 вересня, в Миколаєві вже в п'яте відбудеться фестиваль короткометражного кіно «Громадський проєктор». Сьогодні в нашій студії ініціатор, в принципі, створення цього фестивалю і голова організаційного комітету фестивалю Андрій Лохматов. Вітаю, Андрію. Добре. Ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном в студії 76-92-33, нещодавно змінився, ще не запам'ятав. Якщо є побажання, запитання, будь ласка, телефонуйте, будемо працювати, ну, вже трошки менше, ніж 26 хвилин. Ну, Андрію, по-перше, коли саме, якщо пам'ятаєш, яким чином з'явилася ідея створення цього фестивалю? Ідея виникла десь в 2014 році, коли ми в 2013 році вперше взагалі в Миколаїв привезли такий міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docu-Days.ua». Ми стали регіональними партнерами цього фестивалю. І коли ми його перший раз провели, у нас виникла ідея, чому, власне, в нас є сили, ресурси і можливості організувати свій власний фестиваль, чому ми возимо якийсь інший до Миколаєва, чому до нас не їдуть люди змагатися, да, за призові місця. Тим паче, що тоді вже було видно, що в Україні, в принципі, реально створюється велика кількість, з'являється режисерів молодих, вже навчених, вже досвідчених. І, що, звісно, бачимо, що розвиваються зйомки повнометражних фільмів. Кожного року по десь десяток фільмів ну, наразі за підтримки Держкіно знімається в Україні. Ну і, власне, ці ж режисери активно працюють над створенням короткометражного кіно. Активно їздять на фестивалі по світу. І чому, власне, не збирати їх раз на рік в Миколаєві і не виявляти, хто з них кращий? Ну і, власне, спробували, і от вже п'ятий рік ми це проводимо, і реально можемо сміливо сказати, що це головна кіноподія міста, тому що це єдиний в Миколаєві, власне, свій фестиваль, коли з усієї України і почесні гості їдуть сюди до нас, Миколаїв. Чому б не створити, чому б не зробити? Це нормальна логіка. Чому б аеропорт не зробити, чому б судна і кораблі не будувати? Не все ж так просто, правда? І тим більше Миколаїв, хоча і має в своїй історії, виростив, скажімо так, дуже багато зірок, і в тому числі і в культурному сенсі, але, ну, не столиця, все ж таки, здебільшого провінція. І як саме в нашому місті, наскільки це складно було? Тому і то й справа, що в Миколаєві небагато людей знімають кіно також, так? І це не завжди настільки якісно, як це якісно роблять в Києві, чи в Одесі, чи в Харкові. Да, там, де є університети, які навчають цьому, там, де, ну, в принципі, великі міста, так? Міста, які притягують там якусь творчу молодь і людей культурної діяльності. Ну, це ж маю на увазі. Так. Саме Миколаїв. Саме тому, якщо ми поки що не є центром, яке робить кіно, то ми можемо бути центром, де його показують, де його збирають. І таким чином мотивувати, да, інших людей, які тут є, знімати. Мотивувати, ну, взагалі відкривати Миколаїв з іншої сторони, ну і мати ще одну, і не так багато культурних подій у нас в місті за весь рік відбувається, а мати ще одну, чому б ні. І я думаю, що нам все здається, і провінційне місто колись може стати столицею чого-небудь. Я думаю, що в цьому випадку ми маємо всі шанси. Перш ніж почати говорити про тематику фільмів, я підготував, дякуючи тобі, кілька фрагментів різних за жанром. І перший, мабуть, що я запропоную подивитися, це фрагмент фільму «На своїй землі». Це тема війни, тема зони антитерористичної операції, тепер дій об'єднаних сил. Так, фільм сам по собі невеличкий, я десь півтори хвилинки вибрав, пропоную подивитися і зараз поговоримо. Знов дичку копає. Гордію, де Пашка? Не знаю. Сідайте, підвеземо. Давайте ваша річ. Гордію, давай скоріше. Так весна ж.
Куди я поїду? Божечки, та коли це скінчиться? Ти що, ненормальний? Нікуди я не поїду. Так поїдете чи ні? Ну куди ти йдеш? На погибель йдеш? Від саджанці висоту майже все взагалі. Не вишаровуйся. Куди ти їдеш? На погибель чи що? Я на своїй землі. Ну, зрозуміло, чому ця тема постійно присутня, так? Фестиваль, напевно, починаючи з 2014 року. Я б хотів уточнити, сама назва «Громадський проєктор», ну, як на мене, вона має певну претензію на участь у процесі створення громадянського суспільства. Мені так здається, якщо я не помиляюсь, так? Яким чином, чи вдається це, чи відчуваєш ти, що... Щось з року в рік змінюється. Ну, звісно, да, коли це був 13-14 роки, в 13-му році, коли ми вперше привозили до Кудейсі, ми тоді мали деякі проблеми з організацією фестивалю через те, що фільми були не надто, ну, достатньо опозиційні до... Ну, були декілька фільмів. Наприклад, «Скандал» був відомий з фільмом «Межигір'я» про резиденцію Януковича, да, з яким теж його було складно показувати. І, в принципі, і виникла назва тоді «Громадський проєктор» через те, що ми хотіли збирати не просто кіно, я не знаю, там, про любов, да, там, чи якісь там, а саме кіно, яке сьогодні там, показує українців, показує наше життя, показує те, що у нас відбувається. От, ну, як навіть в цьому випадку з фільмом «На своїй землі», який ми покажемо на цьому фестивалі. Документальні фільми, які, там, да, ну, які понукають нас до... розмірковування, домислення, що відбувається, чому так відбувається, що нам треба робити. Щоб це не просто було в якийсь просто розважальний захід, да? Щоб це було кіно, яке дійсно змушує задуматися над тим, що відбувається в нашому житті. І тому назвали його «Громадський проєктор». Це так, то в тому сенсі, що кожен може прийти подивитись, кожен може зняти і показати, поділитися своїми думками. І от таким чином ми, в принципі, цією філософією ми розпочинали. Ну, і ти відчуваєш, що щось змінюється у ставленні суспільства? Збільшується зацікавленість, не знаю. Звісно. Можливо, влада краще йде на контакт. Що змінюється? Звісно, що на сьогоднішній день там немає проблем в організаційних питаннях, да? Там ніхто нас не забороняє нам і надає нормально залу. Це вже непогано. Так, це вже. Але я думаю, що, в принципі, чим більше майданчиків, де ми збираємося, спілкуємося з будь-якого приводу, це кіно, театр, щось інше, музика, чим більше таких майданчиків для обговорення, для обмірковування, тим краще в тому сенсі громадянського суспільства, яке воно об'єднане. Тому що громадянське суспільство – це... Воно має багато визначені признаків, так? Але одне з них – це коли люди відстоюють свої інтереси і люди готові об'єднуватися заради якихось цілей. Це майданчик, де про це можна подумати, про це можна поговорити, це можна обсудити. Зараз можемо послухати ще одного безпосередньо, скажімо, зайнятого у фестивалі, у фестивальному процесі. Я поспілкувався телефоном із Жанною Максименко-Довгич. Вона минулого року в номінації «Документальне кіно» взяла третє місце, так, зі своєю роботою «Вихідний». А цього року її фільм буде показаний поза конкурсом. Називається він «Миколаїв. Хроніки протесту». Я поцікавився у неї телефоном, чому вона взагалі займається документалістикою і про що її фільм? Документалістика, як і жанрове кіно, вона має дуже багато піджанрів. Так? Тобто документалістика об'єднує надзвичайно багато різних за напрямками фільмів.
От те, що стосується хронік протесту Миколаєва, який фільм, який буде цього року на громадському проєкторі, це такий дуже серйозний проєкт, і він взагалі зайняв досить багато часу його створення, це більше ніж півтора року. От свого часу зі мною зв'язалися редактори «Нік Гістей» і власне запропонували мені взяти участь в цьому проєкті. Ну, я до того, як почала працювати над цим фільмом, я взагалі в Миколаєві не була. А перше, що я побачила шикарний хронікальний матеріал, його було дуже багато. От, а вже потім я приїхала в Миколаїв знайомитися з учасниками подій, людьми, які в 13-му році, в 14-му році виходили в Миколаєві на вулиці. Це, знаєте як, це взагалі, коли робиш документальне кіно, пропускаєш те, що ти робиш через себе. От, і, власне, розібратися, чому ці люди вийшли. Добре, в Києві там виходили мільйони, а в Миколаїві не так багато людей було. Чому ці люди вийшли, що, власне, що їх об'єднало, бо це дуже різні люди насправді. От, це цікаво було дослідити. От, ну і вже працюючи над фільмом, мені здалося, що взагалі ключові події, які вплинули власне на долю сучасної України, вони відбувалися навесні 14-го року, коли миколаївцям вдалося не пустити русський мір. І якби тоді, 7 квітня, зокрема, не прогнали антимайдан, так, людей, які розмахували на центральній площі Миколаєва російськими прапорами, ми не знаємо взагалі, якою була б мапа сучасної України. От, і оскільки ці речі всі вони є актуальними, важливими особисто для мене, не тільки для мене, власне, тому я і робила цей фільм. От, і цей фільм робився в тісній співпраці з цілою купою людей, які були включені, це все. Я вам хочу сказати, що байдужих не було. З ким би я не працювала, ось, наприклад, кілька днів тому, коли перекладачка, яка перекладала на англійську мову матеріал для субтитрів, тому що буде так само субтитрована версія. От, і це Міра Брейфорд, і вона живе в Великобританії, вона дивилася фільм, і її чоловік так само дивився, він шотландець. От, і наскільки люди далеко живуть від України, від Миколаєва. От, і теж вони говорили, наскільки це все теж і їм резонує, наскільки їм це цікаво. Власне, питання протестів проти якогось беззаконня, проти питання взагалі боротьби за незалежність, тому що ми з вами розуміємо, що це тільки один з етапів був. Та? Це речі, які зрозумілі багатьом людям. І ну, ось, власне, мотивація моя така була. Ну, зрозуміло, що тема Майдану також постійно, в принципі, присутня на фестивалі. І... Ну, треба сказати, що перші два роки точно було багато фільмів саме про Майдан, а зараз багато фільмів присилають режисери і саме про військові дії на Донбасі. І не дивлячись на те, що їх дійсно багато, і зрозуміло, чому це багато, тому що це найголовніша тема наших сьогоднішніх днів, і оці герої з'являються, да, і персонажі, і в художніх, в ігровому кіно, і в документальному, то ми от в цьому році десь на цю тематику надійшло фільмів 8, і ми 4 відібрали, тому що вони реально, як ви бачили на своїй землі, дуже, дуже гарні зйомки, гарні сценарії. І от, а те, що ми показуємо 29 вересня окремо цей фільм «Хроніки протесту Миколаїв», це події 12-14 року. І, власне, от весни 14-го року. Там починаючи з протестів Первомайського, мабуть, 12-го року. Так, так, так. І закінчуючи от 7 квітня 14-го року, події біля пам'ятника Ольшанці. І це все от теж документувалося, і от Жанна взялася, ще поспілкувалася з усіма там очевидцями. В принципі, пройшло вже 5 років майже, і вже можна говорити про те, що пора дивитися про це кіно. Ви сказали, що от 8 фільмів на цю тему надійшло, ви відібрали 4. За якими критеріями відбираєте? По-перше, головний критерій – це відповідність умовам конкурсу. Фільм повинен бути не більше 20 хвилин хронометражем. Декілька фільмів перевищали, тому ми відмовляли, навіть коли фільми були дуже гарні, але правила є правила. Він не повинен бути опублікований в відкритому доступі.
тому що немає сенсу проводити фестиваль, коли кіно можна подивитися в інтернеті. І не повинен ну, там... Створений протягом року від минулого фестивалю. Так, з 1 вересня 17-го по 1 вересня 18-го року. Немає містити, власне, там закликів до насилля, ксенофобії, та порушувати законодавство і так далі. І, в принципі, конкурувати з іншими. Тобто, попередня програмний відділ працює таким чином, що вистраює рейтинг, вибудовує цих фільмів за там, декількома критеріями, і потім підводиться літера риска там, в тому місці, де нам дозволяє хронометраж нашого фестивалю. У нас два конкурсні покази по годині 50 хвилин. І от ми під нього, власне, і відбираємо таким чином кіно. Потім ми цю тематично вже... якось? Ні. Так, що підбирати... Ні. Там, як... Ну, треба згадати, що дві номінації, так? І так. Документальне кіно, і ігрове кіно. Так, окремо є документальне кіно, окремо ігрове, це основні номінації. Є ще спеціальні номінації, це регіональне кіно, це... От в цьому році будуть змагатися такі два фільми. Це режисери, які не представляють ані Київ, ані обласні центри, які працюють в районних центрах. Можливо, навіть були до нас режисер селища. Колись у нас був гарний фільм зі Снігурівки Миколаївської області. Там є режисер, який працює гарний. Також є премія Миколаївського міського голови, який вже третій рік її вручає. І в цьому році ще у нас буде спеціальна окрема номінація «Кращий зарубіжний фільм». Це вперше нам в цьому році десь близько більше 10 фільмів подалися з інших країн. Це Казахстан, Білорусь, Росія, Іран, Єгипет. Один фільм був так. Ми от відібрали два фільми, один з Білорусі, один з Росії. І вони будуть змагатися також от вдвох за одну перемогу в номінації, спеціальній номінації «Кращий зарубіжний фільм». Я зараз пропоную переглянути фрагментик невеличкий з ігрового фільму, називається «Ілюзія контролю». Доволі, так я продивився, доволі закручений там сюжет і виглядає так, наче це зав'язка для продовження. Так, якщо так, я не помиляюся, буде ще не будемо розповідати наперед. Всі, хто зацікавився, зможуть його побачити, а зараз пропоную фрагментик «Ілюзія контролю». Я решил монетизировать свои способности и стал независимым инвестиционным экспертом. Есть люди, которые отлично умеют зарабатывать деньги, но совершенно не умеют их сохранять. Я был своего рода финансовым доктором, который выписывал точные рецепты. Мне достаточно было немного пообщаться с человеком, и я мог просчитать каждое его последующее действие. Например, у меня был клиент, успешный бизнесмен. Но когда дело доходило до знакомства с красивой дамой, он полностью терял разум и превращался в наивного мальчика, готового сделать все для своей королевы. Так он входил в классическую схему развода, пока у него не заканчивались деньги, и она его не бросала. И вот он снова погружался в работу, опять зарабатывал, пока не встречал новую даму. В результате я продумал схему, при которой он не мог стать заложником своего неконтролируемого желания и не имел доступа к большим суммам. А все его деньги были вложены в долгосрочные инвестиции. Так он сохранил свой капитал и нашел настоящую любовь. В цьому фрагменті теж свого роду хеппі-енд. Саме ігрове кіно, чи відчуваєте ви прогрес? Так. У фестивалі? По-перше, треба сказати, що в Україні на сьогоднішній день, от як розпочався цей бум, він досі продовжується і тільки набирає оберти, тому що, наприклад, у нас була складність в цьому році з підбором членів колегії журі. Минулому році, наприклад, у нас була Рима Зюбіна, відома українська акторка. Ми її одразу тут також пропонуємо, вона на зйомках. Хтось там на зйомках, хтось поїхав на фестиваль. Всі зайняті, нікого неможливо витягнути, тому що всі знімають кіно. І це з одного боку нас радувало, тому що це, ну, це означає, що в український кінематограф нарешті в ньому є життя, в ньому є гроші, в ньому є режисери, актори, все це починає розвиватися активно. З іншого боку, у нас проблема з підбором журі. Все одно в результаті ми вмовили Ахтема Сейтаблаєва, режисера фільму «Кіборги», відомо, Хайтарма. І Хайтарма.
Він також на зйомках, але він буде в Херсонській області на зйомках, ми його на один день витягуємо. І буде Віктор Андрієнко, відомий за шоу «Довгоносиків», український актор, режисер. Також зможе, тому що в нього, тільки тому, що в нього 30-го числа тут же в Миколаєві його вистава. І ми його на два дні раніше запросили. А в цілому, ну, і кіно, яке до нас приходить в результаті, з кожним роком стає все сильніше. Ми бачимо реально, що якщо у нас там два роки тому ми, в принципі, з легкістю не знайшли собі конкурсну програму, відібрали, тому що не так багато було гарних фільмів реально. То в цьому році і в минулому році було вже складніше, і нам доводиться відмовляти дуже гарним фільмам, тому що просто не маємо можливості проводити фестиваль тиждень поки що. А взагалі кіно багато, і це дійсно гарна новина для нас всіх. Так само в номінації «Ігрове кіно» ви приймаєте анімаційні фільми. Так. І зараз пропоную фрагмент з одного з них, котрий також бере участь в конкурсі цього року. Називається він «Монах». Як на мене, щось таке трошки із сюрреалістичним чи абстрактним таким наколом. А на пісню відомої української групи «Даха Браха» подивимось. Залишається хвилина, можливо, трошки більше. Анімаційне кіно, наскільки це сьогодні складно? І пару слів буквально про цей. Небагато, звісно, фільмів, тому що це, зрозуміло, складний жанр. Але в цьому році начебто три фільми у нас будуть в конкурсній програмі. Це доволі багато, тому що реально зрозуміло, що це такі фільми робити дуже складно. І коли в Україні їх також роблять, це круто, і ми завжди такі залюбки це показати. Останні півхвилини, за оці 5 років, що би визначив би як основне досягнення, якщо є таке? Основне досягнення, що ми маємо фестиваль. Ми маємо фестиваль, який не просто там для галочки, і який розвивається кожного року. Ми маємо фестиваль, на який погоджуються їхати відомі українські. Вони не говорять там, куди який такий Миколаїв, який такий фестиваль? Рима Зюбіна в минулому році сказала, я тільки приїхала з фестиваля, я не пам'ятаю, наче то з Рівного, вона каже, рівень організації. Вона каже, я без залюбки запрошуйте мені ще, я буду знаходити час. Звісно, не вийшло на прем'єрні там покази і щось таке. Але це я вважаю досягненням, що ті люди, які в нас були, вони скажуть, що в Миколаєві є гарний кінофестиваль. Тобто вже впізнають. Дякую, успіху цього року і подальших. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.